ЄСВ можна не платити, якщо ФОП на спрощеній системі не здійснює діяльність. Саме таке рішення прийняв Кіровоградський окружний адміністративний суд. Щоб дізнатися більше, дивись це відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом і допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати їхній бізнес. Тому, якщо тобі актуально отримувати юридичні консультації з цих питань, обов'язково підписуйся на мій канал. Останнім часом в Україні суди на слуху. То скасовано кримінальну відповідальність за незаконне збагачення, потім скасували положення про перевірки Держпраці, а тепер Кіровоградський суд скасував штраф для ФОПа за несплату ЄСВ, навіть коли він не був припинений. Фабула задачі наступна. В 1997 році був зареєстрований ФОП і з того часу ще не здійснював реальну діяльність. У 2018 році ФОПа закрили. Зразу після закриття ФОП отримав лист щастя зі штрафом в розмірі 15 тисяч гривень. Зрозуміло, що людина не розуміла, за що цей штраф, тому що вона просто працювала на роботі і ніяку діяльність не вела. Оскаржила цей штраф в суді. Посилання на рішення суду я залишу в описі під відео, щоб ти зміг ознайомитись. А тепер ретельно розберемося в ситуації і зрозуміємо, в чому справа. Загалом, з 2017 року всі фізичні особи-підприємці, ФОПи, незалежно від того, чи здійснюють діяльність, чи не здійснюють, зобов'язані платити єдиний соціальний внесок у мінімальному розмірі. Щоб не платити ЄСВ, доводиться закривати ФОПа. Про цю проблему я вже зняв окреме відео, можеш його переглянути, воно є на моєму каналі. В судовій справі 340-453-19 суд скасував штраф для ФОПа у розмірі 15 тисяч гривень. Мотивація була наступною. Незважаючи на те, що ФОП з 1997 року зареєстрований по 2018 рік, реальної активної діяльності він не вів. Крім того, ФОП перебував на спрощеній системі оподаткування. Суд звертає увагу, що хоч і в законі про ЄСВ вказаний обов'язок сплати ЄСВ, навіть якщо діяльність не ведеться, проте про фізичну особу підприємця на спрощеній системі оподаткування додатково не зазначено. Крім того, штраф ФОПу був нарахований за допомогою автоматизованої системи і реальної перевірки ФОПа проведено не було. Як наслідок, суд взяв оці дві обставини, тобто ФОП – фізична особа-підприємець на спрощеній системі, а окремо в законі про ЄСВ про спрощену систему і обов'язковість сплати ЄСВ не зазначено. Крім того, штраф по ЄСВ може бути накладено тільки на підставі проведення перевірки, а не автоматизованої системи. І як наслідок, суд задовільнив позов людини про те, що скасувати штраф за несплату ЄСВ. Загалом, це судове рішення досить унікальне і базується на специфічній трактовці норм закону про ЄСВ. Скоріше за все, апеляційна інстанція скасує це судове рішення. Хоча не факт, що податкова його буде оскаржувати. Я буду обов'язково слідкувати за цією судовою справою і обов'язково вам розкажу про неї новини. Тому обов'язково підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити це відео, а також інші наступні цікаві відео. Варто розуміти, що рішення суду – це є акт індивідуальної дії. Закон про ЄСВ скасовано не було, а отже, всі інші фізичні особи-підприємці, які не оскаржили штраф податкової, зобов'язані закрити ФОП, щоб їм не нараховувалось ЄСВ. Проте, таке судове рішення може бути хорошим для майбутнього прецедентом, щоб скасувати свої штрафи. Між іншим, про те, як закрити фізичну особу-підприємця, я вже зняв відео, і воно є на моєму каналі як детальна початкова інструкція. Якщо тобі цікаво, обов'язково переглянь. Якщо тобі потрібна юридична допомога, консультація, то можеш звертатися за допомогою контактних даних, що є тут на відео, або на моєму сайті. Я обов'язково допоможу. Пиши коментарі, я на все обов'язково відповім. Став цьому відео лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також розказуй про це відео та мій канал своїм друзям, щоб вони змогли отримати актуальну юридичну інформацію. Побачимось в наступних відео на моєму каналі.